8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. День Соборності та 100-річчя Незалежності УНР. В Україні відзначають подвійну дату. 22 січня 2019 року було проголошено акт Злуки, тобто воз'єднання Української з Західноукраїнською Народних Республік. А роком раніше цього ж дня Центральна Рада ухвалила четвертий універсал, який проголошував незалежність УНР від Росії і закликав українців на боротьбу з більшовиками. До Дня Злуки українці вже традиційно єднаються в живий ланцюг на мосту Патона у Києві. Даниїл Снісар знає всі подробиці. Даниїле, що там зараз? Чи розпочалася вже акція? Вітаю, Олександре. Загалом понад 2000 волонтерів та активістів цього року об'єднають правий та лівий берег Дніпра. Акція, символічна акція об'єднання двох берегів відбуватиметься тут, на мосту Патона. З хвилини на хвилину колони учасників мають рушити назустріч один одному з обох боків Дніпра. Власне, планують також розгорнути тут 30-метровий український стяг, і все це робитимуть під спів українських пісень. Після чого активісти запалять свічки, аби вшанувати пам'ять героя України Сергія Нігояна, який загинув під час Революції Гідності у 2014-му. Сьогодні організатори також планують провести конкурс на найкращий патріотичний малюнок на обличчі, а загалом акція «Ланцюг єднання» сьогодні відбуватиметься у кількох українських містах, а вдень у центрі Києва планують розгорнути рекордний, найбільший український стяг. За цим всім слідкуватимемо і ми, і протягом дня у випусках новин повідомлятимемо подробиці. Олександре. Дякую, Даниле. Даниїл Снісар із мосту Патона. Там от-от мають розпочатися заходи до Дня Соборності України. У зоні АТО два обстріли з боку російських найманців за минулу добу. Обидва вже після 23-ї години. На Луганському напрямку противник застосував важкі міномети на світлодарській дузі. Двічі бойовики відкривали вогонь зі 120-мм мінометів і великокаліберних кулеметів по опорних пунктах сил АТО в районі Луганського. Жоден український захисник не постраждав. Напередодні бойовики обстріляли автобус поблизу пункту пропуску Оленівка, розташованого на тимчасово непідконтрольній Україні території. Одна людина загинула, ще одна поранена. У штабі це розцінюють як спробу дискредитувати українську армію напередодні візиту в зону АТО керівника місії ОБСЄ в Україні Олександра Хуга. Поплічницю терористів, яку помилував Петро Порошенко, передали в ОРДЛО. Зробили це, аби посприяти подальшому обміну полоненими. Як повідомила представник президента України в тристоронній контактній групі в Мінську Ірина Геращенко, у найближчі дні очікують передачі українській стороні нашого військового. Як відомо, перший великий етап звільнення заручників відбувся 27 грудня 2017-го. Тоді бойовикам ОРДЛО передали 233 людини, а забрали 73. Медицина без медиків. У Нікополі масово звільняються хірурги. Катастрофічно не вистачає і інших фахівців. У міській лікарні, кажуть, в умовах кадрового голоду працюють уже не перший рік. Як проводять операції та чи можна повернути лікарів, з'ясовували наші кореспонденти. У міській лікарні Нікополя звільняються хірурги за власним бажанням. На чергування виходить лише один фахівець замість чотирьох, а асистенти анестезіологів узагалі на розхват. Про це у Фейсбуці написав Роман Авдієнка, фельдшер швидкої допомоги. Каже, останній місяць машина швидкої працює як таксі для анестезіологів, возить їх на операції з одного відділення до іншого. Ми зіткнулися з транспортувальною анестезісток із реанімаційного відділення першої горбольниці. Гинекологическое отделение, это же самые больницы, они находятся в разных частях города. Как ни крути, все равно 5-10 минут потребуется на то, чтобы нам забрать анестезистку и доставить ее туда. У міській лікарні про дефіцит кадрів говорять неохоче. Хірурги взагалі кожен сам за себе. От ви мені ще задаєте компрометуючий вопрос. Я ж не заведующий відділенням. Ви со мною согласні? Я звичайний ургентний хірург, виконуючий свої обов'язки, який прекрасно розуміє, що я за це отримую адекватну заробітну плату. Працюю в нормальному графіку. Завідувача хірургічного відділення ми застали в операційній, але в одній кімнаті з головним лікарем він був не балакучий. У нас нет возможности оказывать оперативное вмешательство. Оказывается. Ну, но так оказывается. А что, вот об этом и скажи. Я ничего. Ніхто ж не... Проте не на камеру. Завідувач хірургії вже обмовився. Персоналу не вистачає.
Зараз графік роботи хірургів досить перевантажений. За словами головного лікаря Олени Соломахи, Нікопольська лікарня обслуговує десь 140 тисяч осіб. Щодня близько 10 людей. З 13 необхідних співробітників у відділенні працюють 9. І це не враховуючи тих, хто за сумісництвом. Їх викликають лише на чергування. Каже, фахівці звільнилися не вчора. Змусити їх залишитися не можуть, оскільки запропонувати нічого, крім зарплати від 3 до 6 тисяч гривень. По нашому лічебному учреждению года два, как получилась такая проблема в малых городах. Наверное, еще какие-то вводить стимулы для того, чтобы молодежь сюда ехала. Будь то жилье, будь то еще какие-то дополнительные стимулы. То есть, наверное, только это вот поможет решить эту проблему. За словами головного лікаря, проблема з кадрами не лише в Нікопольській лікарні. Рік у рік дедалі більше лікарів практично в усіх регіонах країни їдуть туди, де їхня праця оплачується гідно. Ольга Клюєва, Олена Менделюк, Євген Кутенцов, телеканал «Інтер», Дніпро. Протестами відзначили річницю президентства Дональда Трампа у світі. На акції вийшли сотні тисяч людей в різних містах. У найбільших відбулися марші жінок за рівність, більші можливості та на знак обурення сексуальними домаганнями. Нью-Йорк, Вашингтон, Лос-Анджелес, Чикаго і ще сотні американських міст. Всюди одне гасло – час вичерпано. І заклики «Борися як дівчина», «Місце жінки в Білому домі», «Обрали клоуна», «Чекайте на цирк». Десятки тисяч жінок вийшли на мітинги проти Дональда Трампа та його політики щодо мігрантів і сексуальних меншин. До протестів доєдналися зірки Камерон Діас, Адель, Міла Куніс, Наталі Портман, Скарлетт Йоханссон. Усі ми зібралися тут попри сніг і негоду, бо вимагаємо поваги до жінок, до наших доньок, матусь, сестер. І прагнемо рівноправності. Це був рік нашого пробудження. Сам Трамп традиційно висловився у Твіттері. Каже, погода якраз дозволяє протестувати. Виходьте і святкуйте історичні здобутки та небачені економічні успіхи і збагачення, які стали можливими за останні 12 місяців. Це найнижчий рівень безробіття серед жінок за останні 18 років. Підтримали акцію американок і в Лондоні, і не лише жінки. Час вичерпано, як заявили організатори, не лише для Трампа. Зібравшись біля резиденції урядовців на Даунінг-стріт, люди просили політиків бути відповідальними перед своїми виборцями і не допускати жодної дискримінації. Жінок закликали не боятися заявляти про свої проблеми. Проблема не лише у Трампові. Є питання різниці у зарплаті чоловіків і жінок, питання насилля і приниження слабкої статі, усілякі форми нерівноправ'я у різних культурах. Досить нерівності. Дощ не завадив мітингу і в Парижі. Там, щоправда, акція була не такою масштабною. Протестувальниці вийшли з гаслами «Жінки вже натерпілися» і «Дайте нам основні права». Загалом такі марші відбулися в майже 250 містах по всьому світу. А все почалося ще рік тому, після інавгурації американського президента. Тоді жінки обурилися сексистськими висловлюваннями Трампа. Нині ж виступають на підтримку глобальної кампанії проти сексуальних домагань. А ворогом виявився не лише Трамп, а й усі сильні світу цього, хто не поважає права жінок. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». В австралійському Сіднеї пасажирський потяг врізався в загорожу на станції. Травмовані щонайменше 16 осіб, включно з машиністом. Троє з них серйозно. На місце аварії прибули 17 бригад швидкої допомоги, пожежники і 3 гелікоптери. Причини інциденту з'ясовують. За попередніми даними, потяг, під'їжджаючи до станції, не зміг загальмувати та в'їхав у буферну загорожу у кінці перону. У Владивостоці пожежа на військовій базі. За словами очевидців, зайнявся підводний човен. Стовп чорного густого диму було видно за десятки кілометрів. У прес-службі російського флоту, втім, твердять, проводили навчання з гасіння пожежі на пірсі. У них задіяли 30 осіб. Про постраждалих не повідомляють. На цю годину все. Як розвиватимуться події, розкажу о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.